Нові обставини з'ясувалися у ситуації з родиною, яка перетворила власну оселю на смітник у Харкові та утримувала у жахливих умовах трьох дітей. Правоохоронці з'ясовують, чому соціальні служби тривалий час не звертали увагу на проблему та допустили проживання неповнолітніх у повній антисанітарії. Подробиці далі. Троє дітей – 2, 4 та 11 років – жили у квартирі серед антисанітарії та купи сміття. Нині їх стан задовільний, вони всі перебувають у міській лікарні. Старшу дочку забрали ще минулого тижня. Вчора правоохоронці повернулися за малечею. Квартира на Римарській, 16, належить двом власникам. Один з них – родич горе-матері. Інші з'їхали, не витримавши сусідства з проблемною родиною. 30-річна жінка та її матір тягнули до квартири зі смітників все, що знаходили, розповідають мешканці дому. В оселі також проживало кілька собак. За словами сусідів, від голоду потерпали й діти, й тварини. Собак було п'ятеро. Троє забрали, двоє – неізвісно. І тепер на всім начхать, на всім, все, що там твориться, все, понимаете, все. Ви прийшли і ушли, я остаюсь із цими людьми і з цим всім. Коли плакали діти, ніхто не бачив, коли плакали собаки, вони плакали людським голосом. Так а що було, чого діти плакали? Вона ще через те, що вони голодні, Через те, що от ці соцроботники, їм на є діти отакі, є така сім'я чи ні? За даними слідства, всього у жінки четверо дітей, проте одного хлопчика кілька років тому забрав на виховання батько. У 2017 році родина виїхала до Одеси. Через 2 роки жінка народила ще одну дитину. У віці 5 місяців новонароджена померла. Мати дівчинки смерть дитини не визнає, проте у слідства є свідоцтво про смерть. Зараз з 3 дітьми працюють працівники соціальних служб та психологи. Вони беруть свідчення щодо того, як їх виховували у родині. В прокуратурі говорять, що інформація про те, що родина нібито їла собак, не відповідає дійсності. Наразі така інформація не підтверджується. На місці не знайдено жодної вбитої собаки, або ж та діти таку інформацію також не повідомляють, що саме їх кормили собаками. 3 собаки були, наскільки мені відомо, відібрані працівниками, волонтерами і поміщені до відповідного центру. Міськраді повідомили, що мати не оформлювала документи на пільги, які вона мала отримати згідно з законом. Додають, що представники поліції та соціальних служб намагалися потрапити до квартири раніше. Проте жінка агресивно поводилась та забороняла заходити до помешкання. Прокуратура вже розпочала кримінальне провадження для перевірки дій посадових осіб. Які саме це служби, у відомстві поки що не повідомляють. Розпочати досудове розслідування за частиною 2 статті 367 Кримінального кодексу України – це службова халатність. Щодо цього кримінального провадження, то наразі воно розпочато для перевірки фактів можливого порушення зі сторони працівників відповідних служб соціальних. Ми розуміємо, що були певні звернення до різних служб, вони в деякій мірі реагували на них. Вони в яких ситуаціях виїжджали, складали відповідні документи, але наразі нам треба дослідити цю ситуацію. Жінку поки не затримували, стосовно неї відкрито кримінальне провадження за фактом невиконання обов'язків по догляду за дітьми. Подальша їх доля буде вирішена після рішення суду. Ксенія Ручка, Євгеній Карпенко, вечірні новини.